що сьогодні також день гончара. Сьогодні ми тут біля гончарів і самими гончарі, і проєкт наш називається «Гончарі». І в ньому беруть участь джаз-тріо Олега Баковського і гурт «Брати Ленари». І перше, ми будемо грати для вас, можливо, хтось знає, хто не знає, в стилі український фанк. І першу пісню прошу нам допомагати, тому що всі ви її добре знаєте, її треба танцювати і співати, але по-нашому. Thank you.
Сьогодні буде джазовий фестиваль, і там буде більше музики і більше нас.